це більше не ваш дім, кажуть вам люди з автоматами. Збирайтеся, транспорт жде. Скільки часу вам треба, щоб спакуватись, коли на порозі вашого дому стануть люди з автоматами? Це ж бо не подорож. І з подорожі повертаються. Не еміграція. Еміграцію вибирають. В обох випадках ви принаймні є суб'єктом дії. А тут ключове слово – транспорт. А ви – вантаж. Вас видирають, мов дерево з корінням, з питомого ландшафту родової пам'яти і переносять кудись по мапі на безвість. Тепер, кажуть вам, ваш дім тут. Приживайтесь наново. Не приживетеся – всохнете. Що ж, ваша вина. 21 жовтня 1947 року радянська влада провела наймасовіше виселення жителів Західної України – операцію «Захід». Майже 27 тисяч сімей відправили до Сибіру. Акцію за невеликими винятками провели за один день. Виселення цивільних було частиною боротьби радянських спецслужб з українським підпіллям. Депортація мирних жителів зарекомендувала себе як ефективний інструмент. Йшлося у спільному листі ініціаторів переселення заступника міністра державної безпеки СРСР Сергія Огольцова та міністра державної безпеки УРСР Сергія Савченка. Обидва переконували керівника МДБ СРСР Віктора Абакумова, що виселення ускладнювало вербовку нових членів ОУН, спонукало підпільників здаватися та викликало страх серед місцевих жителів. Депортація або висланські акції, вони здійснювалися і ще десь з 18-19 років починаючи. Коли вже більшовики захопили владу, прийшли до влади. Перші концтабори, 18-й рік, потім 20-х років, потім вже ширшого масштабу це не було з кінця 20-х і початок 30-х років, коли, власне, розпочалась масова колективізація в Радянському Союзі, в тому числі в Радянській Україні. Операція «Захід» була складовою кількарічної боротьби сталінського режиму з українськими повстанцями. Весною 1947 року вийшов наказ Міністерства Держбезпеки УРСР із завданням у найкоротші терміни ліквідувати бандитизм та національне підпілля на території західних областей України. Від ідеї травневої вже влітку було прийнято відповідні напрацьовані документи і почали проводитися перші наради. Було залучено, розроблено цифри, розкладки, скільки це має бути ешелонів, скільки взагалі сімей потрібно виселити, яку документацію готувати. Підготовка операції тривала всього 2 місяці і проходила у суворій секретності. Зокрема, спільні наради спецслужб та партійних органів провели за декілька днів до початку виселень. А в окремих випадках місцеві партійці дізналися про операцію разом із жертвами. «Захід» – акція, яку співробітники МДБ готували за всіма правилами військової операції. Зокрема, розробили спеціальну систему радіосигналів. Комбінація цифр 470 означала «виселення закінчив». На військових картах розмітили райони з прив'язкою до залізничних станцій, а поруч вказали кількість вагонів, сімей та осіб спецконтингенту. На кожну таку сім'ю заводилася облікова справа. І кожен райвідділ тоді на місцях вже чітко складав статистику, скільки є таких сімей, в яких населених пунктах вони проживають. Ця вся інформація аналізувалася, доповідалася нагору, і таким чином формувався оцей план. І до нього вже прив'язувалися і солдати внутрішніх військ, і там радянський партактив. Операція стосувалася жителів тодішніх Волинської, Ровенської, Львівської, Тернопільської, Станіславської, сучасна Івано-Франківська, Дрогобицької, частина сучасної Львівської та Чернівецької областей.
Виселенню підлягали всі повнолітні та неповнолітні члени сімей повстанців, засуджених, тих, хто перебував на нелегальному становищі, активних націоналістів, а також їхніх близьких родичів, що спільно проживали. 21 жовтня, це вже середина, далі осені, в 6 годині ранку, а пів 6 ранку, це темно, люди ще сплять, їх піднімали з постілі, крик, плач, їм давали на збори там 15 хвилин, 30 хвилин, годину. Годину, ну, я не знаю, годину, напевно, ні, не траплялися навіть такі інформації, тому що від виконавців вимагали чим швидше доставити на пункт збірний відповідний контингент. Як і в попередній акції переселення, співробітники робили все швидко. Вони боялися нападу підпільників з лісу. Ні, вже ж тата, брата не було, сестрички було 6 років. І вони окружили хату нашу. Я ще так не думала, що то вже на вивоз нас приїхали. І кажу, я маю вийти до сусіди, нікуди ти не підеш. Мов, собирайся і все. І мене не пустили нікуди, нічого. І окружили, і все, собирайтесь. Кажу, за що ви нас вивозите? Що ми, кажу, винні, ми нічого. А він такий лейтенант молодий. Ти не переживай, ти поїдеш у Росію, там вийдеш замуж і все буде, забудеш за своїх бандерівців, за всіх. Кажу, за що ви нас вивозите? То він прочитав, я запам'ятав. Такий-то такий опікувався бандою в лісу, а тата, як тоді то знайшли, він був лісничий, знайшли ці документи, все. Опікувався бандою в лісу і зато ми вас вивозимо на Сибір. Так що забирайте все, ви сюди більше не вернетесь. Радянські службовці не зафіксували особливого опору чи сутичок з підпільниками. Разом з тим доповідали про місцевих жителів Рівненщини, які ховали малих дітей, виселенців, а у деяких випадках перешкоджали руху автомашин, брали їх у кільце. Оперативники у відповідь відкривали попереджувальний вогонь. Підпільники закликали українців тікати до лісу, а на випадок виселення розробили спеціальні інструкції. Пів села там чи третину села виселяли, а інша частина села – це були їхні близькі, рідні, знайомі, родичі, далі. Вони починали протестувати. Були такі випадки, коли, от, наприклад, у нас тут у Корнені під Рівнем, коли оточили просто ці машини, цей транспорт, який мав вивозити людей, оточили селяни і сказали, що ми не пустимо з села, просто не пустимо. І тільки коли почали застосовувати зброю і стріляти поверх голів з автоматів, тоді тільки вони розступилися, розбіглися. Ховали, особливо дітей часто ховали, втікали. З іншого боку, маленькі діти ставали тягарем для конвою. Їх не хотіли брати до вагонів. Начальники конвою цих ешелонів відмовлялися приймати малолітніх дітей, тому що вони розуміли, що з ним клопіт буде з цими дітьми, їм додатковий. І вони матір залишали, там, наприклад, старшими дітьми, а меншу дитину, якій було там 2-3 роки, ми не будемо її брати. А куди її подіти? Протягом одного дня співробітники каральних органів змусили 76 тисяч українців залишити домівки. З них близько 19 тисяч були чоловіки переважно старшого віку, 35 тисяч жінок і 22 тисячі дітей. Вони, як і решта переселенців та засуджених, потрапили у жахливі умови. У Магадані приходили. Гнали нас там дівчат собаками, конової женуть на роботу. А там копали траншеї, потім строїли дома. Такі ще строїли ми, адміністративний корпус. Житлові приміщення та надвірні будівлі виселенці в обласні партійці передавали школам, лікарням, дитячим садкам і місцевим активістам. Траплялися випадки, коли українці втікали з Сибіру, поверталися додому, а там господарювали односельчани. Млини, круподерні, а також сільгоспмашини та інвентар віддали у розпорядження колгоспів, машинотракторних станцій, а сільськогосподарську продукцію – на продаж у кооперативи. Організувати контроль за всіма.
і розподілити їх усіх за роботами і так далі, не було видно все-таки можливості по великому рахунку там місцевої влади, там в тих регіонах, куди їх везли. І скориставшись цим, частина з них повернулася назад. Всіма правдами і неправдами. Десь там в товарняках, в якихось ешелонах, зайцями їхали і повернулися сюди. І приходили до себе на обійстя. Там живе інша людина. От зафіксовані такі випадки навіть у документації органів МГБ. От, приходить людина, каже, ти що тут живеш? Мені влада дала цю хату твою, яка ну, місяць-два місяці тому була ще власністю іншої родини, яку вислали. Виникав конфлікт на цьому ґрунті. Цих людей ловили, їх судили. Тобто за втечу зі спецпоселення передбачено було покарання у вигляді засудження на 3 роки. Масове переселення вплинуло на ситуацію в підпіллі. Підпілля далі продовжувало досить серйозну боротьбу, але, звичайно, певний такий моральний дух зламало, плюс це був один з елементів залякування місцевого населення. Тобто наочно людям показали, що якщо ви будете підтримувати підпілля, з вами буде те ж саме, ви поїдете на білі ведмеді. І тому вже багато селян починають уникати якби такої серйозної допомоги чи зв'язків з підпіллям, тому що розуміють, що для них, для їхніх родин це може завершитися саме таким шляхом. Внаслідок операції «Захід» українське підпілля втратило можливих новобранців та матеріальну підтримку. Наприкінці 40-х років президія УГВР, керівного органу національно-визвольного руху, вирішила згорнути діяльність УПА як збройної одиниці. З іншого боку, масштабне переселення зміцнило недовіру владі та об'єднало українців.